Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Неспокійно на Білгородщині, громкі взриви в центрі города чуються ось так. Неспокійно і на Курщині, знаєте. Роман Старовой, значить, губернатор Курщини, повідомляє, що українські терористи, це ми з вами, це вони так називають самі своїх же росіян, тому що, нагадаю, що до складу тих добровольців, які пішли і третю добу визволяють Росію від Путіна, увійшли саме представники Росії, мешканці Росії, люди, які мають російський паспорт, представники російського добровольчого корпусу, легіону «Свобода Росії» і Сибірського батальйону. І українців там нема. А зброя, з якою вони йдуть, самі ми з вами прекрасно 11-й рік знаємо. А знає, що це краще Путін, бо її ж можна купити в будь-якому воєнторзі. Дорогою просто. Не залишаю, значить, за повідомленнями губернатора Курщини Роми Старовой та спроб увійти українські терористи своїми ДРГ на нашу територію в районі селища Тьоткіне. Якісь дядьки постійно та Тьоткіне атакують. Ай-яй-яй. Але бійці прикордонної служби, ФСБ Росії та Збройних сил РФ не дозволили та не дозволять їм цього зробити. У реальному бою у ворога нічого не виходить, бреше Старовой, як дихає. А в інформаційній боротьбі відсічі має дати кожен із нас. Ну, якщо він думає, що цей пост його, це відсіч в інформаційній боротьбі, то він помиляється. За нами правда, за нами Росія. Вже непомітно. Ні росіян непомітно, які йдуть захищати Путіна і його режим, ні самого Путіна, який ніби знає про ці рейди, але вже вбачає в цьому, каже, це все роблять для того, аби зірвати мені вибори. Ну, те, що він називає виборами. Значить, Старовой каже, ігноруйте погрози та вкидання ЦИПСО. Робіть вигляд, що взагалі нічого немає, може воно само розсмокчиться. Але ні, як і дещо інше, саме воно не розсмокчиться вже, тому що бійці РДК, бійці Легіону Свободи Росії з Сибату нікуди не збираються. Окрім того, Білгородщина, звісно, неспокійно там, як і анонсували, продовжуються там бої, прильоти. Між тим, жителі Білгорода повідомляють про гучний вибух просто таки в центрі міста, в районі вокзалу. Повідомляють вони про 3 постраждалих, місцеві пабліки, а губернатор Білгородської області, настоящий Гладков, тепер от дійсно має настоящі проблеми, і для нього це вже зовсім не жарт. Він повідомляє про те, що кількість постраждалих від обстрілу Білгорода збільшилася до 6. А він мав що робити? Він мав не повідомляти. Він мав евакуйовувати місцеве населення ще з минулої доби, тому що саме тоді, близько 5-ї вечора, бійці російської РДК попередили про те, що потрібна евакуація з території Курщини, Білгородщини, місцевого населення, бо ось такі обстріли, бої вони будуть, тому що потрібно зачищати воєнні об'єкти ворога, які саме з території цих областей Російської терористичної федерації і наносять удари по мирних населених пунктах Сумщини, Харківщини і не лише. Ну, Гладков не послухав і тепер має виїжджати на місце надзвичайних подій. Він це називає на місце бойових дій, вже пора називати це Гладкову, але він ще теж намагається, очевидно, так протидіяти інформаційним спецопераціям. Але це не інформаційна спецоперація, це реальне життя тепер для Білгородщини і Курщини. Бої і визволення росіянами Росії від Путіна. За словами Гладкова, постраждали вже 6, 4 жінки, 2 чоловіків, 2 з них перебувають у тяжкому стані, уточнює губернатор. Крім того, він пише, що в Білгороді внаслідок обстрілу пошкоджено 11 приватних домоволодінь, 2 квартири, готель та фітнес-зал, а також 53 легкові автомобілі. Також він повідомляв, що буцімто загинув під час обстрілу Білгорода водій легкового автомобіля. Бо не їздити треба, а евакуйовуватися потрібно. На загал, що зараз відбувається, давайте проаналізуємо, що контролюють росіяни, які проти путінського режиму, і скільки б не писав постів Старовой, воно уже Тьоткіне зовсім не їхнє, так видається. 3-ю добу поспіль, значить, ось так, з вівторка несуться в нас такі події. В прикордонних з Україною районах Російської Федерації продовжується рейд російських добровольців. Я нагадаю, як говорив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, наш добрий друг, товариш і знайомий Андрій Юсов, що ці 3 організації діють винятково за власною об'єднаною ними ініціативою. Вони ніяким чином не контролюються, не керуються з Київського терористичного злочинного центру. От немає там київських терористів, ні, там винятково росіяни. Про це говорять їхні представники і представники
представник Легіону Свобода Олексій Барановський завжди так коментує. Тому от вони йдуть, російські добровольці, і бої в Курській, Білгородській області тривають, продовжуються. І як очікується, і як очікувалося, як ми бачимо, розпочинається ось такий точковий прицільний обстріл саме воєнних об'єктів на території Курщини, Білгородщини, анонсований бійцями РДК і Легіону Свобода Росії. 10:53 у Білгородській області оголошена ракетна небезпека. Очевидці публікують кадри, де видно густий дим. Бої станом на сьогоднішній ранок, безпосередні бої між російськими добровольцями і силовиками путінського режиму, тими, які ще не дали задню, не дали драла і не втекли, тому що таких уже більшість. З кадирівців там теж не видно щось. Напевно, довго їдуть. В них завжди просто затори. Як коли Пригожин ходив 23 червня, так ті десь орієнтовно до листопада і під'їхали, коли вже Пригожин від'їхав на той світ. Станом на сьогоднішній ранок повідомлялося про бої в районі села Сподарюшине Білгородської області. Про кремлівський телеграм-канал МАШ писав, що так звана ДРГ, це вони так називають російських добровольців, яку підійшла з боку українського села Попівка. І там зав'язався бій. Російська армія буцімто залучила авіацію, з фронту, напевно, відтягла для відбиття атаки. Ну, або те, що піднялося, бо, як ми знаємо, проблеми з двигунами, Мі-8, Іл-76, ніхто нікуди вже не летить. А так звані російські воєнкори стверджують, що навіть важку техніку десь знайшли росіяни з музеїв, напевно, розконсервували, підтягнули її і використовують для відбиття атак на Сподарюшине. Крім того, третю добу продовжуються бої за Тьоткіно Курської області. Доброволець Легіону Свобода Росії Олексій Барановський висловив сьогодні зранку цікаву пропозицію, яка, на його думку, могла би бути висунута російському диктатору Путіну. Він, до речі, і сам вчора говорив, російський диктатор Путін, в інтерв'ю РІА Новості і Дімки Кісельову про те, що одна з цілей, це на його хворий погляд російських добровольців, це зірвати його грандіозне позорне дійство під назвою «Перевибори», а інша ціль, це хтось підказав, напевно, бо сам від своєї хворої уяви вже навряд чи міг здогадатися. То Путін каже, що, значить, оці рейди спрямовані на те, аби потім торгуватися під час перемовин. Ми вам віддамо вашу Білгородщину, Курщину, значить, а ви нам віддавайте тимчасово окуповані території України. Так от Барановський каже, що добровольці дійсно готові відступити з Тьоткіно, якщо кремлівський диктатор забере своїх дядьків, своїх окупантів з українського Мелітополя. Ось так, він. Вони йдуть із Мелітополя, а ми повертаємо їм Тьоткіно. На мою думку, цілком хороша угода буде, каже Олексій Барановський. Бачите, а от дійсно, Путін ще хотів перемовин і хотів їх на нових територіальних реаліях. Ось російські диктатори і бачите нові територіальні реалії, що Тьоткіно може повернутися до складу Російської Федерації на її територію, якщо ви почнете віддавати нам наші міста і виводити звідти російські окупаційні. Бо так виглядає, що саме в Тьоткіно зараз вони би більше знадобилися, бо якесь воно голе і ніхто його не захищає. Та й самі росіяни, бачимо, що не роблять ні коктейлі Молотова, не виходять з якимись рушницями, не виходять з лозунгами «Уйдіть, добровольці, защитім Росію». Ні, нема їх, нема. Вони взагалі сиділи і чекали, тому що саме силовий метод і варіант вторгнення путінського режиму, він і може бути дієвий, бо, як ми бачимо, з ліхтариками, плакатиками і лозунгами уже давно все це в умовах повного тоталітаризму і автократії Путіна не працює. І ті, хто в своїх романтичних уявленнях розумів, що і хотів змінити Росію, побудувати її нову, то ні, не за такого режиму, це просто неможливо. Так от Барановський каже, що наразі ситуація в прикордонних районах Російської Федерації дуже динамічна. Розвивається вона стрімко і жваво. Бої на околицях Тьоткіно тривають, тобто і в Курській області, як і раніше напружена ситуація і в Білгородській області, окрім ракетної небезпеки і обстрілів, також ідуть бої. Барановський каже, наша спеціальна визвольна операція триває вже третю добу. І зупинятися вони не планують, як повідомляв той самий Барановський напередодні, що насправді кінцева мета Легіону Свобода Росії РДК – це дійти до Москви. Як виглядає зараз інтерактивна мапа бойових дій за даними Deep State ресурсу? Зокрема, вони вже зображають там і ситуацію в Білгородській, Курській області, поділили її на так звані сірі зони, і їх уже 42 квадратних кілометри. Так ні в року, бачите, швидше набагато ідуть представники РДК і Легіону Свобода, ніж російська окупаційна армія на Київ за 3 дні і Берлін за 2 неділі.
Тьоткіно, Курська область, 11,29 квадратних кілометрів входять до сірої зони. Глотове, Козинка, це Білгородщина в нас, 14,88. Лозова Рудка, Білгородська область, 0,34 квадратних кілометри. Нехотіївка, область Білгородська, 1,57 квадратних кілометрів. Ну, захочуть, буде більше. Нова Таволжанка, Білгородська область, 13,72 квадратних кілометри. Від самого ранку Білгород і населені пункти під обстрілами. В мережі ми бачили кадри всіх тих палаючих автівок, бачили, що продовжуються там обстріли. І знаєте, оцей невинний мирний мешканець, який загинув в автівості, про яку так плакав Гладков, знаєте, хто він є? А військовий він є Росармії, воєнний злочинець він є. Голишкін Дмитро Олексійович, представник військової частини 31135. Тому що і російські добровольці, і українська армія ніколи по мирних не стріляють, не хотять. Лише воєнні цілі країни-терористки, яка розв'язала проти нас війну, є ключовими. Ну, а зараз ми взагалі говоримо просто про росіян, які йдуть своєю ж Росією. А що ж, хто ж їм може заборонити? А бачимо, що знову і нікому. Ну, авіацію підняли. Коли Пригожин ходив, вони її теж підіймали. Місцева влада повідомляє про 6, як ми вже бачимо, постраждалих, але Міністерство оборони Росії звітує, що ППО все збиває. Ну, так, звісно, все збиває, як завжди. Ну, от бачимо, що збираються добровольці дійти до Москви, чи дійдуть вони, звісно, будемо стежити, але самі вони зауважують одразу і кажуть, це не справа 2-3 днів, а це мета кількох місяців. Дійти до Москви – це план максимум, і це, очевидно, завдання не на сьогоднішній день і навіть, напевно, не на завтрашній. Просто стоїть завдання визволення Росії від Путіна. Ось так, все логічно, каже Барановський. Чи не покусати режим, не завдати йому шкоди – це проміжна ціль. А зрештою, звичайно, завдання полягає в тому, щоб звалити цей режим Володимира Путіна, коли ми доростемо до відповідної чисельності та коли в Росії складеться сприятлива ситуація. Ось такі анонси робить Барановський. Тож бачимо, що і далі вони крокуватимуть і нікуди не зупиняються.